Я йду з магазину. Дивіться, що у нас на дорозі робиться. Слизько йти, я вже сьогодні ляпнулася. Ну, нормально, приземлилася. Але слизько зараз йду. І обережно все, бо воно так затопталося все. Друзі, у мене тут процес іде. Наповну вже. Пішла ж оця в магазин і купила ось таку плівку. Клійонку, у нас так говорять. І думала різну купляти. Бо я так хочу тут як фарту зробити. Ну, це для новеньких нас ремонти. І поки, ну, немає можливості так зробити кухню під ключ, то робимо, ну, щоб було комфортно, затишно. І оце ж думала брати різну плівку, щоб на стінку одна була, а сюди на стільницю інша. А ні, пішла. Мені треба 3 метри. І вона ж тут продається, ширина 1,35 м майже. Ну, мені вистачає так на половину. Я заплатила за неї скільки? Майже там 300 гривень. То думаю, це буде дуже шикарно, щоб купувати 6 метрів, щоб відрізати половину від тієї, половину від тієї, щоб вона різна була. То взяла одну. Нічого страшного. Нехай так буде. Тут я клею ось так. Ну, не в длінку. Думала в длінку клеїти. Але, ну, щоб хоч трохи відрізнялась. То зараз маленькими шматочками. А тут вона ось буде так виглядати. Трохи по-іншому. Ще в нас мийки немає, то поки застелю, нехай лежить. Хоч так. А клею я ось на отаку штучку. Поки тримається. Подивимось, що далі буде. Так що, працюю. Отак в мене вимальовується щось. Звичайно, воно зливається стільницею. Ну, як буде вже. За те, щоб гарненько було. Ще от тут шматочок мені він залишився, але я зараз йду, треба допомогти там чоловіку. Потім прийду, буду продовжувати. А Максим тут займається ось трубами. Покликав мене допомогти, так що зараз одну я вже допомогла. Зараз ще одну. Це так багато труб, дві це опалення, а знизу дві менші це вода. Я оцього паяльника так боюся, він такий гарячий. Я це коли його тримаю, у мене страх, що я, щоб я до нього не доторкнулася. Нам ще трошки залишилось ось сюди, отак це з обратки буде йти. І отут у нас буде закінчення, там будуть заглушки стояти. У нас тут тепла підлога, але поки ми її не будемо підключати, хочемо просто так зробити, щоб... Хоч якесь тут було опалення, ось ці радіатори, 5 штучок. Це в нас стояли вони в будинку, ми потім зняли, і якраз вийшло, що сюди вони пішли. Сьогодні на цьому етапі я закінчую. Будемо чекати мийку, потім вже що тут виріжеться. І потім вже приклеїмо також оцю плівку до стільниці, бо я її так постелила, та і все таке воно. Зливається, звичайно. Хотіла різну брати, ну нічого. Як буде, головне, щоб воно чистеньке. Ми тепер в цій кімнаті будемо працювати. Ось Максим висипав всі. Причандали ці, що йдуть до цього. Щось їх так багато. Це вони нам всі підуть, чи це будуть запасні? Так, а
це що вийшло? Це там за стінкою ванна, там де ми паяли, ставили заглушки. Ось так воно вниз іде. Треба, правда, тут позамітати ще. Там піною задуємо і зашпаклюємо. Ось так. Не знімаю, як робимо, бо воно все гаряче, треба швиденько, не встигається. Зараз йдемо в іншу кімнату. Так, а це тут ось. Я думала, довше буде, бо я це ще ніколи не робила. Зараз я буду тримати. А ні, йде. Ще трошечки ось тут і вон там. Пінопласт знову валяється, бо я замітала і знову тут оці штуки почепили. Треба буде замітати. На сьогодні ми справились тут, а це у ванні провели, в кухні і в цій кімнаті вже все є. А от на завтра залишилось вивезти з тієї частини будинку, де ми зараз мешкаємо, і отут з'єднати. Це вже в нас наступний день, і там, он, бачите, де ми були один день якийсь дрелили. Щоб зробити той отвір, відрізали ось опалення, це що в будинку, і будемо продовжувати ось отак в стінку. Нічого. Так, а зараз я ось вставила телефон, камеру в отвір гіпсокартону, і ми бачимо, в нас іде гіпсокартон, потім пустота, потім біла цегла, це в нас так хата була обкладена, а після цегли глина ж іде, бо глиняна хата, просто, ну це та стара, просто обкладена цеглою. І ось ми зробили два отвори. Вони маленькі, це так. Напевно, зараз ще Максим буде більше їх робити. Або взагалі тут такий отвір зробить. О, так. Сюди треба, це так. Зайві треба буде їх заробляти чимось. Я ліхтариком туди, і так видніше, що там робиться. Мусор поштрикати. Так, а я вже прийшла на іншу сторону, тут щось робиться. Скільки глини, це капець. Я думала, вже цю глину не побачу, бо ми як двері били, вікна били. Вже скільки ми її виносили з цього будинку. Ну, тут трошечки винесеться. Ось. Так у нас в цьому куточку ось вийшло. Трошки, звичайно, далеко від стінки. Ну, нічого, як буде. Тут щось поставимо, не так воно буде кидатися в очі, бо треба було звідсіля починати і вже закінчувати там, де у нас кінець цих труб. А у нас вийшло, що ми спочатку попаяли в цих кімнатах трьох, а потім вже тут з'єднали. А воно зараз не поміщається цей паяльник там, ну, як буде. Головне, щоб тепленько було. Там ще хтось колись мені писав в коментарях, чи не ховаєте ви. Ну, сюди, в стінку, в штроби не робите. Ні, не робимо. А це наш котел. Ось такий він круглий. У мене є на каналі відео про нього, я там показувала, розказувала те, що я знаю. А нам його робили на замовлення. Людина займається цим. І там мені запитували у мене на каналі в коментарях, чи є там ззаді на трубі шибер. Немає. Тут нічого такого немає. Все простенько, але економний котел. Ну, це як була половина будинка підключена. Зараз ось підключили іншу. Будемо дивитися, як буде опалюватися майже 100 квадратів. Ну, ту зиму у нас небагато дров пішло. Завжди ось так 60-50 градусів стоїть. І воно там тліє собі помаленьку. Сильно ми не топимо, але в будинку тепло. Там ще у нас циркуляційний насос, ось це зелененький стоїть. Ось це. Це те, що зараз працює, ну і той маленький циркуляційний насос.
від акумулятора. Це на той випадок, якщо не буде світла. Ту зиму ми так і топили. Це я тут прибираю та й сіла розповідаю, бо пилюка літає. Прибираємо після себе, складаємо весь інструмент, трубиці. Працює, всі вже гарячі. Так що тепло пішло, а там будемо дивитись. Поки все нормально. Ну, це ж тільки десь ми годинку-дві воно топиться. Далі буде видно. Ось ця штучка знімається, це ми чистимо. Це дим туди йде на вулицю, вже в трубу через неї. Ну і там сажу треба обов'язково чистити. Максим зробив таку спеціальну штуку і треба чистити, щоб там не загорілося, бо було таке раз. Так, ось бачите всередині, як він помаленьку тліє собі. Вони тут прям так вогню такого немає. Тряпки які, або то там погані. Ми тільки що з герметиком працювали, нехай вони згорять. Ну і бачу, що таке воно, треба буде вичищати. Шпателом оце так стінки ці видраює від смоли. Це я зараз відкрила, то воно розгориться. Ось тут котел, він тут такий круглий, а то воно ж не видно. А от тут тільки з краєчкою є таке місце, де йде дим, виходить. Тут отвір такий є, ну і потрапляє сюди. Ось сюдою сьогодні набирали воду, коли батареї підключали всі. От такий котел. Так, друзі, на сьогодні ми свою роботу зробили, опалення є, все працює. Тут, як ми починали робити, було 13 градусів, зараз вже показує 17. Так що все наче нормально, надіюсь, і далі воно буде працювати, нічого там не зіб'є. Та наче нічого не тече, то якщо не потекло, то, надіюсь, і не потече. Трошки, звичайно, пару днів тут буде відрізнятися температура від того, як там в тій частині будинку, бо тут стіни були ж холодні, поки все прогріється, але, ну, прогріється. Почекаємо. Вже тепленько, то нормально. А зараз ми вже будемо йти відпочивати. Ми сюди сьогодні ще занесли один стіл, інший ось стіл. Завтра в мене буде тут роботка. Треба все повимивати, позаносити інші мисочки, скляночки, все це порозставляти. Ще, правда, не зовсім тут там треба доробити, ну, уже можна більшу частину розставити. Треба вікно вимити. Коротше, хочеться зробити вже трошки і затишок, і порядочок, бо трошки в нас воно затягнулось. Ну, нічого. Головне, що воно робиться. Потихеньку рухаємося далі. А вам дякую, що з нами, що дивитесь відео. Всім всього доброго і до нових зустрічей. Пока-пока!